Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Я дякую, що залишаєтеся разом із нами. Цієї години поговоримо про атаку БПЛА вже на Ленінградську область, масштабні протести в Польщі та Іспанії, та чи готували Штати відповідь, якби Росія застосувала проти України ядерну зброю. Про це згодом. І також не забувайте, будь ласка, підписуватися на наші соціальні мережі. Це QR-код на наш телеграм-канал 24-го каналу. Приходьте, підписуйтеся і не забувайте про наш YouTube. До інформації, яка надходить з Росії. Не тільки вибухає поблизу аеропортів, аеродромів, але росіяни заявляють про знищення БПЛА над Ленінградською областю. Як це відбувається? Що зафільмували тутешні? Давайте подивимось. Біля! Давай! У мене руки трясуть! Влада регіону повідомляє, що дрон був збитий в районі міста Тосно. Це за 45 кілометрів від аеропорту в Санкт-Петербурзі, поряд з яким горить склад. Ми сьогодні повідомляли, що пожежа була біля аеропорту Санкт-Петербурга, яка у розпалі ще досі, ймовірно, і роботу летовища обмежили через загрозу безпеці польотів. Про причини загоряння досі не повідомляють. Потім з'являлася додаткова інформація, але чекаємо деталей. Що більше ми будемо знати, обов'язково повідомимо в прямому ефірі. І тисячі людей знову вийшли на вулиці іспанської столиці на знак протесту проти суперечливих намірів оголосити амністію каталонським сепаратистам. Про це повідомляє DPA. За оцінками поліції, кількість демонстрантів на площі CBS у Мадриді становить 15 тисяч. Тоді, як організатори заявляють про 400 тисяч учасників. До протесту також приєдналися члени опозиційної народної та правопопулістської партії Vox. Демонстранти вимагали відставки прем'єр-міністра Педро Санчеса і скандували «Санчес – зрадник» і «Санчеса – у в'язницю». Наприкінці січня Нижня палата іспанського парламенту відхилила законопроєкт щодо амністії. Проти нього проголосувала не лише консервативна і правопопулістська опозиція, але й каталонська партія «Junts», яка була стурбована тим, що амністія не захистить від покарання всіх сепаратистів. Однак у середу парламентський комітет з питань правосуддя схвалив змінений проєкт закону про амністію, який також підтримала Джанс, ця партія. Нова версія закону має бути обговорена і вперше проголосована в Нижній палаті парламенту в четвер. Однак парламентський процес, швидше за все, займе місяці. Прем'єр країни Педро Санчес погодився на амністію в обмін на підтримку з боку каталонських партій Джанс пер Каталонія та ERC, чиї голоси допомогли повторно призначити його головою уряду після дочасних виборів минулого року. І не тільки загалом в Іспанії тривають протести. Протести посиляться і на території Польщі. Туск не домовився з фермерами. 9 березня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрівся з фермерами, однак ніяких угод досягнуто не було. Водночас фермери заявили про продовження страйків. Про це пише Polsat News. На переговорах Дональд Туск зазначив, що не збирається закривати кордон з Україною, натомість пропонує фермерам підтримку з державного бюджету. Прем'єр сказав, що буде намагатися переконати Єврокомісію щодо зеленого курсу, а щодо кордону, то сказав, що не закриє, повідомив один із фермерів Анджей Собітінський. З його словами, Туск сказав, що допоможе з державних коштів викупити у фермерів надлишок збіжжя і доручив Міністерству сільського господарства порахувати суму. Він додав, що остаточного порозуміння з урядом немає. Слова Туска, аграрії взяли до відома і чекають на конкретні рішення. Про припинення протесту і блокади кордону, за його словами, наразі не йдеться. Водночас організатор протестів фермерів Томаш Обшанський зазначив, що під час переговорів із прем'єр-міністром нічого не було домовлено, а глава уряду прийшов ні з чим. Він також заявив, що страйки фермерів продовжаться. Наступний анонсований на 20 березня. Обласні та районні міста, дороги. Він буде навіть сильнішим, ніж раніше. У фермерів дуже велика проблема, тому що немає державної підтримки, хоча прем'єр-міністр робить усе, що може. «Ми пішли ні з чим», – сказав Обшанський. Нагадаю, що наступного тижня Європейська комісія представить нові законодавчі пропозиції для
задоволення вимог фермерів-протестувальників. Як повідомлялося, уряд України готовий погодитися на певні обмеження у торгівлі з ЄС для української агропродукції. Однак влада очікує, що Євросоюз припинить експортувати сільськогосподарську продукцію з Росії. Сполучені Штати Америки готували відповідь, якби Росія застосувала проти України ядерну зброю. Проте ця відповідь була б неядерною, про це повідомляє The New York Times. Як зазначає видання, пік стурбованості щодо можливої ядерної атаки Росії припав на жовтень 22-го року. Тоді російський диктатор Владимир Путін заявляв, що Росія може використати ядерну зброю проти України. New York Times пише, що протягом кількох тижнів у жовтні 22-го року Білий Дім був поглинений кризою. Адміністрація президента США Джо Байдена побоювалася, що Москва може застосувати тактичну ядерну зброю на полі бою. За даними джерел, видання, стурбованість Білого Дому була настільки великою, що оперативні групи збиралися, щоб визначити, якою могла бути відповідь США. У Байдена вважали, що відповідь повинна бути неядерною. Але реакція, на думку представників адміністрації президента США, мала бути драматичною. Ймовірно, звичайний напад на підрозділи, які запустили ядерну зброю. У Білому домі вважали, що застосування ядерної зброї у відповідь могли заохотити Путіна та інші авторитарні держави до використання ядерного арсеналу. Скандальний екс-президент США і кандидат у президенти Дональд Трамп назвав чинного президента Джо Байдена ідіотом. Про це Трамп заявив у промові під час зустрічі з прихильниками у Джорджії. Він звинуватив Байдена у тому, що він неспроможний гарантувати США безпеку. Трамп заявив наступне, цитую його слова: «Якщо у вас був би дійсно здібний президент, як я, то я хочу вам сказати, що ми були б у цілковитій безпеці. Тепер Путін говорить про ядерну зброю. І знаєте чому? Тому що він знає, що президентом США є ідіот, з яким він може впоратися». Кінець цитати. НАТО нині проводить найбільші військові навчання в Європі за часів закінчення Холодної війни. Про це йдеться у матеріалі «Le Monde». Видання зазначає, що нині у великомасштабних маневрах Альянсу під назвою «Steadfast Defender 24» беруть участь близько 90 тисяч військовослужбовців із 32 країн і не менше 1100 одиниць бронетехніки. У матеріалі йдеться, воєначальники НАТО, які до цього часу не бажали прямо націлюватися на Росію, щоб уникнути будь-якої ескалації, тепер без вагань у своїх сценаріях визначають Москву як ворога, з яким потрібно боротися. Для Dragon 24 ціль, поставлена перед військами, полягала в тому, щоб якомога швидше просунутися із Західної Європи до кордону між Польщею та Білоруссю, щоб запобігти ворожим силам. Про це та інше поговоримо із гостем, якого я вже долучаю до прямого ефіру. Олег Лісний, політолог на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава! Пане Олеже, розпочнемо ми з вами із наступного. США та Японія обговорюють співпрацю у сфері оборони, щоб допомогти Україні. Йдеться про постачання боєприпасів, ремонт техніки. Про це повідомляє Bloomberg та Yomiuri. Японію не дуже часто згадують, але наскільки ця оборонна співпраця важлива для нас? Адже дійсно для підтримки, у питанні підтримки України, чи не найбільшу роль серед азійських країн намагається відігравати саме Японія? Ну, нам в нашій ситуації будь-яка допомога, будь-яке співробітництво, в першу чергу, у військовій сфері є дуже важливим. Японія є високотехнологічною державою, вона має те озброєння, по великому рахунку, яке нам необхідне. Тому і тут все логічно, і тим більше, що у Японії є те, що дуже важливо, скажімо так, у неї є не дуже гарні стосунки з Росією, в тому числі територіальні претензії до них і Росія, там у них оці є нюанси, які фізично знаходяться в островах. Да? Тому, по великому рахунку, це гарний сигнал, тому що зараз дуже непростий час для нас, особливо в військовому сенсі. Допоки Сполучені Штати Америки та Японія обговорюють співпрацю у сфері оборони, Іран, Росія та представники угрупування «Талібан» брали участь у виставці зброї в Катарі, що є номінальним союзником Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляли Fox News.
На вашу думку, чи посилить це, по-перше, занепокоєння Сполучених Штатів Америки та інших партнерів щодо ролі, яку потенційно відіграє Катар у сприянні продажу зброї та розповсюдженні більш досконалої зброї, яка надходить із таких місць, як Іран та Росія? Про що може свідчити ось це, ця виставка зброї в Катарі і Іран, Росія та представники угрупування Талібан, які, відповідно, були саме там? Дивіться, по-перше, це, як на мене, знову ж таки, суб'єктивна оцінка, вказує на те, що Сполучені Штати занадто глибоко увійшли в внутрішні питання, і по великому рахунку навколо них відбуваються цікаві процеси і небезпечні, в першу чергу, для Сполучених Штатів, для ролі як гегемона в геополітичному ракурсі. Так? Катар тут, скажімо так, не можемо ми сказати однозначно, що це негативний момент був, тому що Катар, він не обмежений ніякими санкціями по великому рахунку, і він має право проводити будь-які виставки на своїй території, і ми повинні розуміти, що для когось війна, для когось це там рідна мати, або взагалі процес, який дозволяє заробляти немалу копійку. З іншого боку, Катар в нашому українському кейсі має і позитивну конотацію, тому що був, якщо не помиляюсь, посередником повернення наших полонених. Тому зараз дуже непростий світ, дуже непрості стосунки. Так, однозначно для нас неприйнятним є той факт, що Іран шукає зброю, тому що в першу чергу це союзник Російської Федерації. Да? Але Іран – це ворог не тільки, ну, по великому рахунку, вже й наш, але і Ізраїлю, і Сполучених Штатів. Тому я думаю, що Сполучені Штати мають трошки підняти голову і відволіктися від внутрішніх питань, і пропрацьовувати оцю складову з тим же Катаром в публічному або непублічному секторі. Пане Олеже, от ви наголосили, що зараз Сполучені Штати Америки дуже зосереджені на своїх внутрішніх питаннях, і це очевидно, тому що триває передвиборча гонка. І колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав американського лідера Джо Байдена не дуже приємним словом, а саме ідіотом, цитую слова. Саме тому, на думку Трампа, російський диктатор Володимир Путін і продовжує світу погрожувати ядерною зброєю, бо нібито, за його словами, відчуває слабкість Байдена. Ось такі гострі висловлювання, які ми чуємо не вперше з боку Трампа, такого ж типу, це елементи, знову ж таки, передвиборчих таких перегонів, що цим хоче сказати Трамп, або кого хоче в чомусь переконати. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що є логіка виборчого процесу, і вона у Сполучених Штатах не в перший раз виглядає так емоційно. Політики переходять на особистості регулярно. Це відбувається, ну і у нас теж відбувалося, ми це бачили. Тому тут аналізувати цей момент можна ще з іншого боку, тому що Трамп є дуже непередбачуваним політиком. І він іноді сам не знає, що він може зробити в наступний момент. І це про нього біографи неодноразово писали, що це дуже непередбачуване. Ну, це фактично таке політичне цунамі в особисті конкретного політика. Да? Тому ця риторика, вона зрозуміла, але все-таки я б закликав її розглядати в першу чергу як передвиборчу і ні в якому разі не робити остаточних висновків на кшталт того, що Трамп прийде і все рухне. Да? Трамп – це подія, не дарма його порівняв з цунамі. Якщо цунамі насувається, то у тих, хто його бачить, є дуже багато моментів, які вони можуть робити, і дуже багато яких не можуть робити. Наприклад, зупинити не можуть, то треба працювати. І це усвідомлюють і в Україні, я сподіваюся. І бачу, що Захід теж не просто заламує руки і ридає коло вікна, що все пропало. Ні, Захід розуміє, що будуть зміни. І вони обов'язково будуть кардинальними в будь-якому випадку. Вони вже почалися. Да? В світопорядку і в статусі дорослого в цьому світі. Сполучені
Сполучені Штати зараз цей статус поставили на паузу, тому що, знову ж таки, повторюю, що вони виключно зосередилися на внутрішній боротьбі, один одного ображають, створюють проблеми, але, на превеликий жаль, ми є заручниками цього процесу, але, з іншого боку, така вона демократія. Тобто є інші вибори, які не можна назвати виборами в Російській Федерації, в яких там все зрозуміло, і в них оцієї боротьби немає, тому що опозиції як такої немає, і інших кандидатів ні живих, ні мертвих, ні народжених немає у нинішнього лідера. Тому, по великому рахунку, ми маємо готуватися до будь-яких сценаріїв, які можуть бути внаслідок перемоги одного чи іншого кандидата, і дуже тісно працювати з Європою, з глобальним півднем. Тобто нам треба розширювати палітру підтримки як в політичному сенсі, військовому, економічному, тому що ця війна завтра точно не закінчиться, і нам її треба вигравати, бо в гіршому випадку ми просто перестанемо існувати як держава, як нація. Пане Олеже, ну дійсно ми бачимо такий, так би мовити, пінг-понг між Трампом і Байденом. Якщо ми говоримо про критику і про якісь образи, бачимо, як Трамп звинувачує і говорить такі слова на Байдена. Байден, в свою чергу, критикує свого конкурента на виборах Трампа за зустрічі з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, заявивши, що представник Будапешта шукає диктатури і багато іншого. Не будемо перераховувати. Але зупиняючись ще на темі Сполучених Штатів Америки, сьогодні New York Times виклало статтю, що Сполучені Штати Америки готували відповідь, якби Росія застосувала проти України ядерну зброю. Проте, варто наголосити, що ця відповідь з боку Штатів була б не ядерна. І що у Білому домі вважали, що застосування цієї ядерної зброї у відповідь могли заохотити Путіна та інші авторитарні держави до використання ядерного арсеналу. Такі повідомлення, чи не розв'язують руки Путіну, тому що ми бачимо, що якби, не дай Боже, це сталося, відповідь би з боку Штатів не була б такою самою. Ну, знаєте, я гарно пам'ятаю той момент, коли в український дискурс була внесена ця загроза. Вона видавалася дуже реальною всередині навіть українського суспільства. Да? І здавалося, що це вже просто факт очевидний, але потім ситуація відігралася. І я б пропонував би дивитися на цей момент не так, якщо розв'язані руки або заохочення до таких жорстких дій для Путіна. І наскільки я пам'ятаю, в той період відбувалися, і вони продовжуються на різних рівнях консультації все-таки, або контакти, назвемо так, з Росією. Це природньо для Америки, вони так завжди роблять. І якщо не помиляюсь, в той період був візит або контакт, тут я не готовий сказати, щоб не вводити в оману наших глядачів, але, скажімо так, було спілкування не публічне очільника ЦРУ з відповідними візаві в Російській Федерації, де було пояснено, що і як буде, якщо Росія вдасться до ядерного удару або буде продовжувати здійснювати ядерний шантаж. І тоді ми побачили, як поступово-поступово ця тема перейшла з реальних погроз в удавані. Але ми ж повинні ще усвідомлювати, звісно, я не військовий експерт, можу помилятися, але на той момент лунали оцінки з боку Сполучених Штатів завдання не ядерного удару, а конвенційну, скажімо так, не ядерною зброєю, але високоточною, яка б фактично поклала Росію економічно на лопатки. І це проговорювалося, і ці сценарії прекрасно знають Росію. Тому, по великому рахунку, у кожного айсберга є оця публічна вершина, яка то з'являється, то пропадає в воді інформаційного моря. Да? Але є дуже велика частина цього айсбергу підводна, де відбувається і, скажімо так, і погрози, і реальні перемовини, і залучення, наприклад, таких
перемовників або медіаторів, які приїдуть і можуть донести той чи інший сигнал в сенсі того, що не можна з ядерною зброєю гратися. І тут ми можемо розглядати в позитивному сенсі Китай, який після останніх, які були погроз з боку Росії стосовно застосування ядерної зброї, Китай сказав, що ні, шановні, в цій війні ніхто не виграє. Тому це теж стримуючий фактор. Тому я розумію, що оцінювати Путіна через логіку здорової психічної людини дуже важко, але я вважаю, що ядерна ця лякалка – це зброя останнього шансу. І тому Путіна поки що цей шанс точно не настав. Пане Олеже, ще до одного неприємного моменту. В інтерв'ю швейцарському мовнику RSI Папа Римський закликав до переговорів у війні Росії проти України, зазначивши, що сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор. З самого ранку всі засоби масової інформації про це говорять, обговорюють. І керівник прес-служби Ватикану Матео Бруні, коментуючи слова Папи Франциска про пошук миру для України, заявив, що переговори ніколи не є капітуляцією. Як адекватно можна взагалі сприймати ці слова? Тому що Папа Римський не вперше потрапляє в скандали теми війни в Україні. Ще згадаємо, як розхвалював імперську спадщину Великої Росії, ну і багато чого іншого. Ну так, і ридав по загиблій Дугіні, не міг знайти слів, щоб висловити такий жаль. Тут, знаєте, мені важко не емоційно оцінювати ці висловлювання і дії понтифіка, да? Але я спробую. Я вважаю, що він знаходиться в дуже скрутному становищі, тому що він такий духовний лідер для дуже великої кількості вірян і політик. І от мені здається, що він в оцих хмитарствах між політиком і духовником великої кількості паст, людей, да, які вірять в Бога і в цій конфесії знаходяться. І він там загубився, як кажуть, в трьох соснах він заблукав і не може вийти. І тому він не може осягнути глибину цього протистояння між Росією і Україною. Він не може зрозуміти одного. В Європі вже це починають розуміти, особливо в країнах Балтії, що в цій ситуації, от якщо умовно говоримо про білий прапор, якщо Росія викидає білий прапор, вона продовжує існувати, вона втрачає економічно, десь військово, десь потрапляє під тиск санкцій, але вона продовжує існувати. Якщо Україна, не дай Боже, викидає білий прапор, то вона перестає існувати як держава, а народ як народ, а нація як нація. І от, на превеликий жаль, папа, якщо не помиляюсь, він вихідець з Аргентини, да? Як у нас модно зараз називати глобальний південь. На превеликий жаль, от таке сприйняття нашої війни у деяких країн глобального півдня. Вони вважають, що білий прапор – це не страшно, далі щось буде, а далі нічого не буде, вони про це не знають. Тому можливо, понтифіку треба було не плакати за Дугіною, не закохуватись у білий колір, а приїхати в Україну і подивитися, чим закінчився прихід в ту ж Бучу. Хоча б подивився фільми про Маріуполь, про розстріл полонених, які недавно відбувалися і регулярно відбуваються, коли люди фактично, як він пропонує, викидують білий прапор, да? А їх розстрілюють, одрізують голови. Да? То як оце складеться в його святу голову, оці дві історії, вдавана християнська його, вдавана, і реальність, і також глибинність цього протистояння? Ну, я не знаю, тому по великому рахунку він робить не першу помилку, і не перший Папа Римський робить помилку, йдучи на зустріч фашистам, але я думаю, що все-таки Україна буде йти, я впевнений в цьому, в своєму річищі. І про білий прапор ніхто в Україні не буде не те, що мріяти, а й говорити. Ви знаєте, як сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що наш прапор синьо-жовтий, під ним ми живемо,
помираємо та перемагаємо. Ми не підніматимемо інших прапорів. Я думаю, що тут цими словами все сказано і все зрозуміло. Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за ваші думки подякувала. Професійний Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку. Продовження того, що сказав пан Кулеба, відповів дійсно папі Римському Франциску після його заяв про те, що Україна повинна мати відвагу білого прапора і вести переговори. Якісь там про це Дмитро Кулеба написав в себе в Твіттер. Процитую ще ці слова, що наш прапор синьо-жовтий, під ним ми живемо, помираємо та перемагаємо, ми не підніматимемо інший. За словами глави МЗС України, найсильніший той, хто у битві добра зі злом стає на бік добра, а не намагається зрівняти їх, назвавши це якимись там переговорами. Що зазначив Кулеба, цитую ще, що стосується білого прапору, то із історії першої половини ХХ століття нам відома ця стратегія Ватикану. Закликаю не повторювати історичних помилок і послідовно підтримувати Україну та її народ у справедливій боротьбі за власне життя. Водночас очільник зовнішньополітичного відомства України подякував папі Франциску за постійні молитви за мир. Підсумував він наступне, цитую, продовжуємо сподіватися, що після 2 років нищівної війни, повномасштабної, в серці Європи він знайде можливість здійснити апостольський візит в Україну, щоб підтримати понад 1 мільйон українців-католиків, понад 5 мільйонів греко-католиків, усіх християн і усіх українців. Раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що папі слід було б звернутися із закликом до президента Росії Володимира Путіна щодо виведення окупаційних військ з України, а не те, що сказав папа Франциск, якщо ми говоримо про ці слова за білий прапор та інше. Нагадаю, що папа Франциск, римський Франциск, говорячи про розв'язану Росією війну, заявляв, що Україна повинна мати те, що він назвав відвагою з білого прапору, і вести переговори. Після цього ось цей резонанс відбувся. Продовжуючи тему того, що ще сказав Дмитро Кулеба, він давав інтерв'ю «Елта», яке наводить «Делфі». Міністр закордонних справ не виключає, що ситуація в Росії може змінитися під впливом подій загарбницької війни, яку Росія веде проти України. Глава МЗС відповів на запитання, чи є ще надія, що російське суспільство може стати тим фактором X, який принесе зміни на території Росії, коли повномасштабна війна триває вже більше 2 років. Сказав наступне, що російське суспільство іноді називають суспільством рабів. Вони покірно слухають все, що їм нав'язує їхній рабовласник Путін, але навіть раби бунтують. Тому я вважаю, що назвати російське суспільство рабами недоречно. За його словами, принаймні на сьогодні він не бачить ніякого фактора X, звернувши увагу на те, що росіяни проковтнули смерть опозиціонера Олексія Навального, але зауважив наступне, це може змінитися, якщо зміниться ситуація на фронті та всередині самої Росії. Втім, для того, щоб Україна змінила ситуацію, нам потрібна зброя, яку ми з нетерпінням чекаємо. І так само, що сказав Кулеба, що країни Балтії переможуть у разі ймовірної війни Росії, але їхні міста матимуть такий вигляд, як український Бахмут та Авдіївка. Кулеба висловив переконання, що якщо російський президент Володимир Путін наважиться на цей крок, то НАТО переможе. Але є ось такий нюанс, про який я зазначила. Він підкреслив, що єдиний спосіб уникнути цього – це підтримувати Україну. Додав міністр наступне, що Литва, наприклад, це розуміє і підтримує нас. Інші думають, що це якимось чином їх умине. Нагадаю, що 19 січня Латвія, Литва та Естонія підписали угоду про створення Балтійської оборонної лінії для зміцнення східного кордону. При цьому головнокомандувач армії Литви заявив, що не вірить у те, що Росія може напасти на одну з країн НАТО найближчим часом. 21 січня так само президент Литви Гітанас Науседа закликав країни Європи відігравати активнішу роль у допомозі Україні, а також наголосив на потребі в посиленні військового потенціалу Литви та Європейського Союзу. І сьогодні
З'явилася інформація, що країни НАТО переміщують системи протиповітряної оборони ближче до кордону з Росією, щоб посилити обороноздатність Європи в Балтійському регіоні. І міністр оборони Литви Арвідас Ануш Аускас сподівається, що посилена оборона триватиме впродовж всього року, а не кілька місяців. Про те, що відбувається на фронті, про оборону там, ми поговоримо із гостем, якого долучаємо вже до прямого ефіру. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж» на прямому зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні. Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Дуже дякую за можливість долучитись до вашого ефіру. Дякую вам. Пане Володимире, на Бахмутському напрямку противник, на жаль, ні на мить не припиняє обстрілів вже багато місяців, років. Маючи перевагу в кількості боєприпасів, бомбардує так само тил. Які зміни за останній час? Чи є вони взагалі? На жаль, особливих змінів немає. Наскільки це можна говорити в такій ситуації, тому що кожен насправді обстріл, кожне застосування великого калібру боєприпасів, снарядів та будь-яке боєзіткнення – це, на жаль, подія. І, на жаль, переводити, коли воно вже там роками, місяцями триває в якусь буденність, це неправильно, тому що кожен обстріл, кожне зіткнення, кожна сутичка, кого це є те, що ворог безкарно, те, що ворог творить ще один, і ще один, і ще один злочин по колись мирним містам, мирним посадкам, мирним полям, мирним селам. Це за кожен день, кожну годину, кожну хвилину ворог приносить руйнації на колись квітучі мирні українські міста і мирну українську територію, мирну українську націю. Тому, на жаль, дійсно, по всьому напрямку, по всьому сходу, від Куп'янська до Бахмута, до Майорська, до Вугледара і на Запорізькому напрямку не вщухають бої. Інтенсивність лишається така сама, як і місяць назад, як і тижні назад, як і декілька місяців назад. І влітку інтенсивність не вщухає, і ворог дійсно використовує все можливе, те, що є в його арсеналі. Тактику використовує в залежності від того підрозділу, який виконує задачі навпроти нас, навпроти нашої ділянки оборони, де виконує задачі 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». І тактика буває доволі різна – від масованих обстрілів, масованих спроб штурму, застосуванням бронетехніки, застосуванням танків, так і спроби ворога інколи просуватися малими групами, знову ж таки, під прикриттям бомбардування артилерії. І саме тому, як представник і офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії, прекрасно розуміє нашу відповідальність в пріоритеті контрбатарейної боротьби. Адже контрбатарейна боротьба – це, і не дарма кажуть, під артилерії береже наших героїв-піхотинців. І маємо розуміти, якомога швидше знайти ворожу гармату, відпрацювати по ній на подавлення, в ідеалі на знищення. Щодня захисники України знаходять вогневі точки противника, про що ви говорите завдяки своїм очам у небі, пілотам коптерів та БПЛА різного роду, і роблять свої постріли ще точнішими. Ми розуміємо, що прекрасно співпрацюють оператори БПЛА і артилеристи. Як зараз з безпілотниками у окупантів? Чи продовжують вони так активно використовують свої дрони «Орлани» і не тільки? Ми спілкувалися з одним також військовослужбовцем, який перебуває на Бахмутському напрямку, і окупанти іноді навіть застосовували шахеди по позиціях українських військових. Дійсно, на жаль, ворог активно використовує різного роду технологічні засоби в поєднанні зі старими радянськими системами, з тими системами, які вони почали з перших днів війни, повномасштабно використовувати. Тобто вони максимально тиснуть тими засобами, тої зброї, яка у них, на жаль, є. І дійсно, ви правильно кажете, у окупантів набагато більше заліза, металолому, у окупантів набагато більше боєприпасів, які вони використовують фактично як засіб бомбардування тилів. Колись, повторюсь, мирних міст, мирних населених пунктів, мирних посадок фактично бомбардують неприцільно, але, на жаль, вони використовують так само свої БПЛА різного роду, від тих самих мавіків, коптерів,
закінчуючи крилами для підсвітки своєї роботи, намагаються так само досягати точності своєї роботи. Особливо це стосується в передньому краї, в нульовому зіткненні, тому що ми всі розуміємо, що і окупанти дуже сильно окапуються, і сили оборони України так само розуміють, що чим глибше вкопався, тим більша вірогідність бути захищеними. Укріплення це є важливим елементом ефективної оборони. І в цій обороні, знову ж таки, знищується ефективно спроби ворога і окупаційні сили, які пробують наступати. І відповідаючи на ваше запитання, ворог активно використовує, повторюсь, і мавіки на спарених батареях, і орлани, і зали, і орлани, які розвідувальні, і зали, які працюють в парами з ударними дронами, ударними FPV-дронами чи ударними ланцетами іншого роду БПЛА. На жаль, ворог активно так само використовує з підсвіткою лазерним цілевказанням радянські системи високоточних снарядів «Краснополь». Тобто ворог використовує всі ті засоби, якими він, на жаль, володіє для того, щоб максимально тиснути. Але, знову ж таки, успіху, це суттєво успіху ворога, попри все, не приносить. А найголовніше, що не дає успіху ворогу, це героїзм щоденний, щохвилинний, щогодинний, героїзм звичайних українських солдатів, бійців, офіцерів, сержантів, кулеметників, гранатометників, мінометників, снайперів, розвідників, артилерістів і танкістів. Спікер оперативно-стратегічного групування військ Таврія офіцер Дмитро Лиховій розповідав, що російські окупанти активніше почали застосовувати боєприпаси з отруйними речовинами. Чи застосовує окупант такі боєприпаси, таку зброю на Бахмутському напрямку? На жаль, достеменно не можна казати, але сигнали з засобів масової інформації поступають про те, що ворог використовує скиди з якимись хімічними речовинами, отруйними, з коптерів, інколи так само бачу засобів масової інформації про те, що ворог використовує, знову ж таки, снаряди, але, знову ж таки, наскільки це масово і наскільки це регулярно, складно казати. Знову ж таки, всі дії ворога, вони зараз не здаються доволі системними, вони здаються лише тими, якими ворог намагається створити максимальний тиск усіма підрозділами. І, знову ж таки, тактика ворога від того, чи це спроби просування, спроби штурмів малими групами, чи це масовані штурми з застосуванням бронетехніки, чи це штурми з застосуванням танків. Все залежить від конкретного підрозділу, який отримує наказ тиснути. І в більшості випадків у ворога нічого не вдається, тобто ініціатива лишається за силами оборони України. Я сміливо про це кажу, що ініціатива за силами оборони, адже кожна відбита спроба ворога просуватися – це перемога в оборонному бої. І перемога в оборонному бої – це показує про те, що незважаючи на концентрацію обстрілів, на концентрацію озброєння, на концентрацію і сподівання ворога з більшою кількістю особового складу і техніки, десь зробити просування, ворога не вдається. Тобто, значить, наша вогнева підтримка сильніша, значить, оборона наших бійців сильніша, значить, артилерії знищення ворожих сил більше. І щодня, повторюсь, ворог отримує добряче по зубам на багатьох маленьких ділянках великого Бахмутського напрямку, великого Східного фронту. Солдати з 46-ї української окремої аеромобільної бригади розповів CNN із профронтового міста Красногорівка, що окупанти використовують ФАП-1500, тому що шкода завдана ними дуже серйозна. Що застосовує окупанти на Бахмутському напрямку? Чи застосовує саме такі важкі авіабомби ФАП-1500? Мені доволі складно казати, адже на жаль, певної системності використання авіабомб, що там на таке-то місто, ну, грубо кажучи, я не хочу там без конкретики, тому що з міркувань безпеки не можу казати про конкретні там дії ворога, але немає такої розуміння, що на кожне там, на одне, на місто там N щодня там прилітає 3, можливо, 4 авіабомби. Немає. Тобто, на жаль, бувають такі періоди, коли ворог
активно використовує, і декілька авіабомб прилітає на якусь конкретну, там, скажімо так, ділянку. І ми прекрасно розуміємо, що активно ворог використовує в більшості по тилам, по якимось тиловим пунктам, тиловим містам, я маю на увазі, не пунктам, а тиловим містам, знаходить якісь цілі в більшості, неприцільно в більшості, керівні цілі, тобто успіху ворога, знову ж таки, від цього особливого немає. Єдине, що це завжди, на жаль, руйнація, повторюсь, і колись мирних міст, і фактично це є тероризм, тобто знищення цивільної інфраструктури. І, на жаль, ворог дійсно так чи інакше використовує, в тому числі, великі авіабомби. Сказати, які це за вагою, за масою, за руйнівною силою, знову ж таки, доволі складно. Але використання авіабомб і якихось ракетних систем так само, на жаль, відбувають. Але, знову ж таки, тут уже вітаю зусилля наших побратимів з протиповітряної оборони, які за тижні ми чуємо новини гарні про те, що щодня знищуються сушки, падають російські літаки, знищуються. Тобто наші побратими ПВОшники працюють, і за що їм так само подяка за те, що очищають українське небо від ворожої авіації. Велика подяка вам за те, що захищаєте нас, нашу Україну. І дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади ЕДГУ «Рубіж», був на прямому зв'язку. Друзі, будь ласка, продовжуйте підтримувати Сили оборони України, продовжуйте дякувати їм за їх невтомну роботу і за те, що вони ризикують своїм власним життям, захищаючи нас з вами. Переходьте до актуальних зборів 24-го каналу, переходьте так само до перевірених інших зборів і допомагайте. Війна продовжується, і ніхто не знає, коли вона закінчиться. Я дякую вам за те, що ви ці дві години майже провели разом зі мною. Я бажаю вам мирного та спокійного вечора і кажу до наступної зустрічі.